10-й ігровий тиждень регулярного чемпіонату Суперліги Міндроус уже в історії, тож попереду у нас десятка топ-моментів. Полетіли! Стартуємо з хайлайту від Дніпра, передача Діджея Купера та реверс-данк від Слави Кравцова. Далі по курсу швидкий напад від Прометея, крізь доу відмінною передачею знаходить Міро Білане, хорват завершує атаку китком згори. Сьогодні данків буде багато. Ось ще один від Марика Доложе з Тернополя. На сьомому місці ефектний блокшот від Джефа Гаррета, який прибиває до щита Дрю Гордона. Розігруючи хіміка, Деон Едвін вбиває цвях у грі проти Прометея. Цей американець вміє не тільки роздавати передачі. Це знову Джеф Гарретт з Київбаскета, цього разу з данком у грі проти будівельника. Зупинити форварда не зміг навіть фул Богдана Близнюка. Захисник Одеси Чарльз Келісон по-лідерськи холоднокровним тривачковим перевів гру у Запоріжжі в овертайм. Але в додатковій п'ятихвилинці врятуватися гостям не вдалося. Повертаємося до данків, тепер вже остаточно. Це Джолан Вашингтон відриває фастбрейк Київбаскета та б'є згори через Івана Токовенка. У нас є ще один постер, це форвард Одеси Денис Носков, який у швидкому нападі забиває згори через Олександра Мішулу та бронює за собою другу позицію в хіт-параді. Ну і на першому місці цього тижня форвард черкеських мав Д'ювол Максвелл, який ставить ефектну крапку в десятці, не помічаючи під кільцем Джо Фурсінгера. Це були топ-10 моментів тижня Суперліги Міндроус.